постарше, ви зрозуміли, що розпиляли на Дніпро. І смолінь, до речі, іде. Дивіться, це бачите така піна? Це не просто піна аби яка. Це піна саме хімічної спілки, я думаю. Бо такої піни раніше ніколи не було. Подивіться. Пахне тут якось не дуже, як хімічним чимось. Оце, власне, скоріше за все, що розпилюють на Дніпро медицину. Спадає, а потім збивається отакі от. Ну і посмотрите себе, звісно. Я думаю, що це воно. Плавні тут розбушувалися, розгулялися. Це Богородицька, там за нами Богородицька фортеця, це її частина, річка Самарка. Церква на Годинківці. Перенесли колись церкву в Городицькій фортеці, видна церква. Це, скоріше за все, німецький острів. Тепер давайте подивимося на малюночки. Щось тут на цьому камінні було начерчено. Не знаю, в які часи, але щось лишилося. Як бачите, це малюночки були. Мужики теж реагують зовсім по-інакше. Як трохи не при тямі. Вон. Як сили нема. Це природу потруїло. Висновок такий, що щось розпливе таке, що навіть на вужиків і на гадючок. І що вже казати, я не знаю, може і пташки там, ми ж не знаємо. Ну, чайка літає, але ж... А качків я щось не бачу зовсім. Раніше тут були, ну, сьогодні вир, буря, але все одно і качки ж мають десь бути, а й качок немає. А вчора я бачила біля Дніпра ту купачку получили. Біля фестивального включала. Я її виділа. Вона саме цікава, що вона м'яка, не задерев'яніла. Але вона якби просто от лежить, коротше,
розсипають, скоріше за все, і труять тваринок. Да.